Привіт-привіт, друзі! Добрий день, малята! Скажіть, а чи боїтеся ви мишей? Знаю, що дуже багато людей терпіти не можуть цих гризунів. Віку, а як ти відносишся до гризунів? Чи подобаються вони тобі? Я, наприклад, дуже захоплююся цими гризунами. Вони дуже цікаві, як на мій погляд. Знаю, що мишей дуже бояться люди. Як гадаєш, чому люди бояться цих маленьких, беззахисних, пухнастих тваринок? Ну, мабуть, що... Раніше я знала, що, наприклад, криси переносили хворобу. Мабуть, цей факт вплинув на те, що бідних гризунів не зважають. От якщо люди бояться, так, я знаю, що слони, вони також бояться мишей. Начебто здавалося, так, величезні слони, але бояться таких маленьких мишок. Чому? В цьому є научний факт. У слонів є подушечки, по яким вони ходять, щоб, ну, тихіше був шах. Але миші дуже люблять гризти ці подушечки, їм цим дуже страшно, щоб вони погризуть їхні подушечці. Так, або ще я чула, що миші дуже полюбляють бешкетувати і залазять слонові до хобота, до рота і навіть до вух. І тому слони дуже не люблять цих бешкетуватих мишей і завжди намагаються їх уникати. Чи в тебе є в домашній улюбленці якісь гризуни, чи немає? В мене було дуже багато улюбленців саме гризунів. Але я побачила в зоомагазині дуже цікавий гризун. Це екзотичний гризун з названням Дего. Дего – це маленька така тваринка, яка дуже схожа на мишку, на криску та тушканчика. І трошки збавлені шиншилки. І як взагалі піклуватися про гризунів, тобі відомо? Так, да, дуже, дуже відомо. Знаю, що гризуни і взагалі якісь ховрашки або хом'ячки, вони полюбляють перегризати якісь шнури. Наприклад, якщо ти його випустиш у себе в кімнаті, то він може зіпсувати тобі або пристрій для зарядки телефону, або ще якийсь кабель перегризти. Тобто такі шкідники. Як з ними боротися, щоб вони були вихованими? Ну, я, наприклад, у мене було дуже багато ситуацій, коли вони все гризли. Пульт від телевізора, зарядка. Було случай, коли чуть током не вдарило. Це дуже страшна тема. Ну, краще, щоб провода були зафіксовані і не були на полу. І краще дресирувати гризунів. Я своїх дресирую. І вони піддаються дресируванню, гризуни? Один ні. У мене два гризуни. Один ні, другий так. Як ти дресируєш гризунів? Мені аж цікаво стало, чи можна гризуна навчити виконувати якісь команди? А ви знали, що кішка, наприклад, не така розумна, як криса? І криси дуже гарно, ну, піддаються команді. А ще і білка, яка теж розумна. І вона дуже розумна. Вона восьме місце самих розумних тварин посідає. Їх можна дресирувати командою як... лакомство. Наприклад, в зависимості, який у вас гризун, який продукт можна, наприклад, мені дуже полюблять горішки. Їм можна говорити команду «фу» або давати горішок за дуже гарні справи, наприклад, за послушання. Говорити, якщо «фу», вони слухаються, дають їм якусь нагороду. Дійсно, як бачимо, гризуни, вони дуже виховані і дуже, дійсно, таки у них дуже гарна відмінна пам'ять. Що гадають наші малята про гризунів? Зараз послухаємо. Всемирный день крысы – это когда все заводят крысу, и она бегает везде. Мы его придумали, чтобы ловить крыс. Крыса – это как мышка, ну, маленькое существо, которое едят кошки, и оно крадет сыр. Не знаю, как все остальные, но мне крысы нравятся. Хоть я в год крыс родилась, но мне крысы не очень нравятся. Крысы едят сыр, как и мыши, и они красивенькие, миленькие, маленькие, хорошенькие, быстро бегают, пушистые. Они ходят по подвалам, по чердакам, они капец какие грязные, лохатые и серые. Ненавижу, потому что уже в Кавантиратов уже была одна крыса, ее нашел такой паук сзади, когда она спала, и сожрал. Ну, потом этого паука поселили в клетку. Крыс часто убивает, но чтобы сохранить вид. Если летучую мышь, тогда могут съесть и крысу, если пожарить. Друзі, виявляється, щури вони набагато охайніші за котів чи собак.
Чи знала ти такий факт? Я дуже цей факт знаю. Що ти знаєш саме? Як вони охайно за собою доглядають ці щури і що навіть їх можна тримати в себе вдома і вони самі будуть за собою так пильнувати, чистити і акуратно себе виховувати? Але знаєш, що, наприклад, щури, вони не дуже так прискіплені до гігієни. Їм не треба дуже багато грошей витрачати, щоб за ними доглядати. Наприклад, мої Дего, вони купаються в піску. Це для них, їм не можна дотрагатися до води, вони купаються в піску. Щури вилизують себе. Головне, щоб у них був наповнитель. В ньому вони можуть купатися. Спеціальний якийсь наповнювач, чи вони якось очищують себе саме в піску, так? Ні. Для моїх це пісок, і там должен бути наповнитель. Щоб вони в ньому купалися і лежали. І любить ще вони лежати в сіні. Також, напевно, вони. А як ти взагалі гадаєш, щури, так? От, чи вони слухняні тварини, чи як? Якщо їх тримати в себе вдома? Чи треба разом з ними тримати кота або собаку? Чи будуть вони товаришувати? Чи вони будуть навпаки недолюблювати один одного? Я гадаю, що собаку може дуже рідко подружитися, а от з кішкою навряд ли. Якщо вони будуть в різних кімнатах, в одній кімнаті гризуни, в іншій кішка. І щоб вона духу не знала в тій кімнаті. Це точно. Тож, я ще знаю, що у гризунів є дуже феноменальна пам'ять. І дуже часто експерименти з мишами проводять і щурами, власне, науковці. Вони всадять якогось певного гризуна або мишку, або щура до лабіринту. І коли щур пройде цей лабіринт, то він наступного разу зможе без ускладень пройти, і знайти вихід, власне. Він запам'ятає, де вихід, і вже потім просто автоматично буде шукати вихід. Що ще тобі відомо про щурів? Наприклад, на кожну людину в світі є дві криси. Їх дуже багато, тому що вони дуже багато народжуються. І на кожну людину є по дві криси в світі. Але всі люди не можуть собі дозволити щурів, бо оскільки дуже багато їх боїться, або просто не хоче їх тримати. Тож, що ж ми говоримо? Це про щурів та про щурів. Існують інші гризуни. Що ти знаєш, наприклад, про хом'ячків або про шиншил? Я дуже знаю багато про шиншил. Наприклад, шиншила – це стати родственник Дегу. Вони живуть в Южній Америці, і тільки їх відрізняють розміри, кількість, і що вони живуть по різним правилам. У кожного свої закони і своє життя, так вони полюбляють? Так, але їх об'єднує те, що вони соціальні тварини, вони живуть парами. Якщо ви заводите або шиншила, або дигу, треба заводити пару, як в мене. Гризуни, їх так називають гризунами. Напевно ж, вони щось постійно гризуть. Постійно. І, напевно, в них міцні зуби. Так. Правда, був у мене дуже нещасний случай, що один з дигу погриз, зуб случайно зламав чи-чись собі. Це не страшно, бо гризуни дуже часто, у них дуже швидко ростуть зуби. Наприклад, щодня у них на якийсь певний міліметр зуби можуть виростати. Оскільки вони постійно щось гризуть, то природа їх наділила такою здатністю, що у них зуби відновлюються. Тож, докладніше про гризунів дивимося просто зараз. Ви, напевне, бачили кроликів, мишей, хом'яків та щурів. Всі ці тварини однієї групи. Їх називають гризунами. Нескладно здогадатися, в чому їхня особливість. Звичайно ж, вони мають міцні та гострі зуби. Гризуни живляться твердою їжею, наприклад, зерном чи горіхами. Погодьтеся, без міцних зубів розкусити подібний харч непросто. А ось бобри використовують зуби не лише для споживання їжі. Ці тварини перегризають стовбури дерев, аби будувати з них греблі. Що цікаво, зуби у гризунів ніколи не припиняють рости. У бобрів вони щодня збільшуються майже на міліметр. Але через постійну роботу з деревом тварини сточують те, що виростає. Гризуни живуть по всьому світі, адже ці тварини добре приживаються за будь-яких умов. Немає гризунів лише в Антарктиді. Гризуни часто шкодять людині та господарству, створюючи серйозні неприємності, як от зайці в Австралії. Від них немає спасу. Австралійці навіть загорожу побудували, аби врятуватися. Або щури, які можуть погризти чимало речей. Певно, ви чули, що миші прогризають дірки у будинках, їдять заготовлені на зиму продукти, не нехтують і людським одягом. Словом, гризуни можуть надзвичайно нашкодити в господарстві. Втім, декоративні представники цього виду дуже милі. І люди частенько тримають таких симпатичних малюків у себе вдома.
Як гризуни, так і всі домашні тварини потребують ретельного догляду. Окрім того, що ви мусите їх напувати, доглядати, вичесувати, ви ще маєте робити періодичне щеплення або так звану вакцинацію. До речі, вакцинація, вона проводиться не тільки серед людей, а й серед тварин. Чи відомо тобі, Віка, що таке вакцина? Я знаю, що таке вакцина. Вакцина – це вводиться мінімальна доза якоїсь хвороби, щоб твій імунітет її переробив. Так, ну або іншими словами, в організм людини або тварини вводиться така невеличка кількість мікробів, але це не є дуже не шкодливо. Це є безпечним, так. Ці мікроби, вони просто-напросто знешкоджені, вони потрапляють до організму. А для чого ж в організм взагалі впускати цих мікробів? Щоб твій організм вже знав, що була якась така хвороба, і щоб він вже знав, як її лікувати. Або з нею боротися. Цілком вірно, абсолютно точно. Ну і докладніше про вакцину пропоную дізнатися просто зараз. Існує версія, якщо в організм у незначних кількостях вводити хвороботворні віруси, то організм почне виробляти антивіруси. Ці антивіруси будуть захищати людину, якщо раптом до її організму знову потраплять віруси тих самих хвороб. Для того, аби захистити наш організм від складних захворювань, що важко лікуються та мають згубні наслідки для здоров'я, медики радять проводити вакцинацію. Іншими словами, під наглядом лікарів, що звуться імунологами, вводити в організм невеликі дози збудників хвороб чи продуктів їхньої життєдіяльності. Препарати, що складаються з них, називають вакциною. Для того, аби вакцина потрапила до організму, потрібно зробити щеплення. А ось цікавий факт. Слово «вакцина» походить від латинського слова «вакка» – «корова». А все тому, що у 1796 році англійський лікар Едвард Дженнер штучно прищепив дитині коров'ячу віспу, в результаті чого ця дитина набула імунітету до натуральної віспи. Іншими словами, на віспу ніколи не хворіла. Вакцини врятували людство не тільки від віспи, а ще й від таких тяжких хвороб, як поліоміеліт, туберкульоз, кір, коклюш, дифтерія тощо. Але, друзі, будьте уважними та обережними. Для того, аби дійсно отримати захист від хвороб, потрібно робити щеплення лише у лікарні і в жодному випадку не призначати собі лікування, а лише чітко дотримуватись вказівок лікарів. Пам'ятайте, звичайне спілкування з інфікованими людьми не одне й те саме, що і вакцинація. Адже під час щеплення в організм людини вводять незначну кількість збудників хвороби. До того ж, ці мікроби є значно ослабленими, адже штучно виведені в лабораторіях, а тому не можуть причинити великої шкоди організму. Навпаки, завдяки щепленням імунна система отримує захист і одночасно сильну зброю, що допомагає не пускати в організм шкідників. Перш ніж робити вакцину або щеплення своєму улюбленцю, необхідно його відвести до ветеринара. Він вам точно скаже та порадить, що краще зробити. Ну і, власне, сам і зробить. Чи варто робити це, чи самому краще робити вакцини? Як ти гадаєш? Я гадаю, краще піти до ветеринара, щоб не загрожувати життю маленької тваринки. Так, тож, друзі, піклуйтеся про своїх домашніх улюбленців, і про гризунів, і про котів, і про песиків, чи кого ви там ще тримаєте. Будьте здоровими, на все добре!